Добрий вечір. В ефірі нашого телеканалу програма «Гаряча лінія». І сьогодні гість нашої студії – начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації Олександр Садоський. Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій Добрий студії. Вечір. Олександр Віталійович, в Миколаєві багато спортсменів, які братимуть участь в Олімпійських іграх. Тож цікаво, як триває підготовка до цих Олімпійських ігор? Будь ласка, розкажіть. Ну, дійсно, Миколаївська область, вона хоча і не дуже велика, і не дуже фінансово потужна, але спорт завжди прославляв Миколаївську область. І цей Олімпійський рік не є винятком, і минулий рік, який закінчився, також показав, що наші спортсмени гідно захищали честь і Миколаївщини, і нашої держави на основних змаганнях року. До складу Олімпійської збірної входить 42 спортсмени, і зараз вони проходять підготовку до участі в Олімпійських іграх. Більшість із них сьогодні знаходиться на зборах по лінії Міністерства спорту. Ну і ті, хто сьогодні ще не проводить міністерство збори, знаходяться на зборах по підготовці в збірній команді області. Уже багато було сказано в кінці минулого року і багато було показано, розказано, як готуються наші спортсмени, як сьогодні обласна адміністрація, обласна рада турбується про наших спортсменів. Було виділено в минулому році 2 мільйони коштів на придбання сучасного спортивного інвентарю. Цей інвентар був закуплений, був привезений в Миколаїв, був офіційно вручений нашим керівництвом області. І це допоможе нашим спортсменів якраз по відбору до Олімпійських ігор. Тому що багато видів спорту просто отримує федерація ліцензію, а уже сама збірна формується після участі в чемпіонатах України, які будуть відбірковими для чемпіонатів світу і Олімпійських ігор. Тому цей інвентар якраз, ну, скажімо так, вирішує, частково вирішує ту проблему, яка у нас в області існує. Фінансування, саме забезпечення і матеріально-технічне забезпечення – це проблема не лише Миколаївської області, а взагалі всієї нашої держави. І об'єкти спортивні, які були збудовані, більшість із них ще за часів Радянського Союзу, сьогодні потребують реконструкції. Також Миколаївщина не є винятком в цьому. І в минулому році у нас були виділені 3 мільйони коштів на реконструкцію наших спортивних споруд. І цього року також вже в проєкті бюджету заплановані кошти. Я думаю, що це якраз допоможе нашим спортсменам показати свої найкращі результати. Дуже нам допомагають наші депутати, які направляють свої кошти також на підтримку наших спортсменів. Оксана Янішевська, Фазіль Гаджиєв, Андрій Кротов, Бугаєнко Таміла – це люди, які в кінці року дали свої кошти на придбання саме спортінвентарю і для спортсменів, і для спортсменів з фізичними обмеженнями. Це також допоможе нашим спортсменам, і нам дуже приємно, що депутатський корпус за нас не забуває. Скажіть, будь ласка, які ж види спорту спортсмени, які види спорту представлятимуть на Олімпійських іграх? І, власне, хто може такі імена, назвіть, представлятиме Миколаївщину? Ну, знаєте, у нас є традиційно вже види спорту, які приймають спортсмени, з яких приймають участь в Олімпійських іграх. Ми тільки недавно спостерігали, як наша Ольга Харлан на етапу Кубку світу в Греції допомогла нашій збірній здобути перемогу. Здавалося б, уже неможливо зробила, програвала наша збірна, але в останній поєдинок Ольги змусив підняти прапор нашої держави. Це особлива гордість і для України, і для Миколаївщини, зокрема. Особливо враховуючи перемогу над ким, наша збірна. Знаєте, ну, перемогли Росію, звісно, ну, але перед цим у них дуже був важкий шлях, вони здолали і французів, і італійців. Ну, взагалі, наша збірна, хоча там вона і практично оновилася наполовину, тому що від тієї олімпійської збірної, яка в 2008 році були Пунди, Карлан, Жовнір, Хомрова, залишилася Жовнір і Харлан. Дві молоді спортсменки сьогодні, які також показують дуже високі результати. І Ольга Харлан є якраз лідером цієї четвірки. Ну,
Я вважаю, що якщо, не дай Бог, щось таке відбудеться, Ольга буде виступати на Олімпійських іграх, і вона, сподіваємося, буде з нагородою. Ілля Кваша, стрибки в воду. Це також спортсмен, на якого ми покладаємо дуже великі сподівання, який також буде приймати участь в Олімпійських іграх, і сподіваємося, що він повторить свої здобутки, які він показував раніше. І ще, скажімо так, я сподіваюся, що він не показав свій найкращий результат. І золото на Олімпійських іграх, дай Бог йому, щоб він здобув. Традиційно наша область представлена завжди такими видами спорту, як веслування академічне, веслування байдарка і каное, велоспорт, легка атлетика, фехтування, як я вже казав, стрибки на батуті, ну, боротьба греко-римська. Ми сподіваємося, що цього року у нас буде спортсмен, який буде приймати участь в Олімпійських іграх. Останнім часом дуже високі спортивні результати показують наші боксери. Так що багато, багато спортсменів, які мають всі надії і сподівання, що вони приймуть участь в Олімпійських іграх. А ми будемо всіляко їм допомагати. Я розумію, що ми не все можемо зробити, але будемо старатися якомога найбільше прикласти зусиль для того, щоб допомогти їм. І, знаєте, я завжди кажу, що наші спортсмени показують результати не завдяки чомусь, а всупереч всьому. І війна в державі, і фінансове незабезпечення, і матеріально-технічна база, і спортивні споруди, які не відповідають сьогодні ніяким світовим стандартам. Але спортсмени виходять і показують результати світового рівня. Ну, скажіть, будь ласка, як правило, де тривають тренування миколаївських спортсменів? Якщо ви говорите про те, що матеріально-технічна база зараз не відповідає світовим стандартам, де, в Миколаєві або десь на інших якихось майданчиках? Ну, виїжджають наші спортсмени і на збори в інші області. Ну, завжди зимова підготовка у нас проходила в Криму, але зараз в зв'язку з тим, що Крим анексований і наші спортсмени не мають змоги там готуватися, сьогодні використовується Західна Україна, Карпати. Сьогодні наші бази також, ми стараємося їх повністю задіяти. Школа на Намиві, дитячо-юнацька спортивна школа, яка має два спортивних зали. Ну, вони більше пристосовані для ігрових видів спорту, але також там наші спортсмени проводять підготовку. І в зимній період часу, коли немає можливості виїхати на збори, відбувається все тут. Ну, наші школи, які фінансуються із міського бюджету і мають свої бази, і з обласного бюджету, всіляко повністю ми стараємося їх задіяти для того, щоб наші спортсмени все-таки мали можливість готуватися. А от ви говорили про стрибки у воду. Певний час тому були проблеми з водолієм. Яка ситуація сьогодні? Адже ж там мають проходити тренування? Так, база, яка найкраща на сьогоднішній день в Україні, вона, ну, ми мали відповідні проблеми в минулому році, але в кінці, ну, не в кінці року, в середині року було це питання вирішено. Дуже активно допомогли депутати міського виконкому, керівництво мерії, і була знайдена можливість виділити кошти для того, щоб школа, яка взагалі школа являється фізкультурно-спортивного товариства України, це громадська організація, цій школі були надані фінансова підтримка, і в тому числі і були виділені кошти на оренду басейну для стрибків у воду. Власне, в цьому була проблема, да? Так. Не було коштів, не було можливості. Ті кошти, які були виділені через обласний бюджет, їх не вистачало. І місто Миколаїв дуже активно включилося в цю роботу і допомогло. Сьогодні цієї проблеми нема. Повністю школа готується, спортсмени тренуються. І саме стрибки в воду сьогодні у нас забезпечені місцем проведення тренувань. Є проблема з басейном для плавання, ну, але я думаю, що багато роботи було проведено саме з нашим центром «Інваспорт», які обіцяють, що з березня місяця будуть проводити збори для наших паралімпійців в місті Миколаєві і відновиться робота плавального басейну. А якщо взагалі говорити про паралімпійців, де вони тренуються, де їх база? Які види спорту сьогодні представлені? Ну, сьогодні у нас паралімпійці, також дуже сильна школа з фехтування, плавання, настільний теніс, боротьба вільна, боротьба греко-римська.
Це види спорту, які для Миколаївщини вже традиційні, види спорту, які вже себе зарекомендували. Є у нас і чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони Паралімпійських ігор. Навіть не дивлячись на те, що ми, як то кажуть, держава південна, але у нас є Максим Яровий, який на зимових Паралімпійських іграх здобував нагороди із лижних перегонів, із біатлону. Тому, цікаво, де він тренується? Ну, в основному він тренується на виїзді. Сьогодні, ну, але якщо немає зборів, ну, ми, якщо чесно кажучи, дуже рідко взагалі в Миколаєві бачимо, у нас рідкий гість. Завжди його підготовка проходить і за кордоном, і Західна Україна, там, де більш сніжна, ну, але всю розпочинав він на самому Миколаєві, розпочинав на візку, який був пристосований саме для лижних перегонів. І сьогодні він здобув такі високі результати. Дуже багатьом про це необхідно ще тільки просто помріяти. Ми сподіваємося, що він також не показав свій найкращий результат. І наступні паралімпійські ігри, зимові паралімпійські ігри, він буде також представляти Україну і Миколаївщину на цих змаганнях. Яка жага до життя у цих людей, які, маючи такі певні обмеження в житті, досягають таких результатів? Так, дійсно, це люди, які, яким, ну, скажімо так, вони своїм бажанням бути активними, не кожна здорова людина сьогодні може заставити себе вийти там на бігову доріжку чи сходити в басейн, а це люди, які мають фізичні обмеження, але настільки в них бажання бути такими, як всі, бути кращими, ніж всі, і вони, знаєте, заставляють людей підніматися і аплодувати їм стоячи, коли у нас проходять нагородження в кінці року, весь зал їм аплодує стоячи. Це спортсмени, це дійсно настоящі бійці, це люди, які бажають жити і бажають творити. І минулому році наші спортсмени на офіційних змаганнях паралімпійці здобули 11 золотих, 6 срібних і 14 бронзових нагород. Дійсно, це люди, які заслуговують великої поваги, і люди, які з ними працюють. І в минулому році і директор центру «Інваспорт» була відзначена, наше обласне відділення відзначена державною нагородою княгині Ольги, і тренер з фехтування був також державна нагорода, заслужений працівник фізкультури і спорту Дорошин Олександр. Ну, прославляють наші спортсмени і тренери, і люди, які працюють з цією категорією населення, вони також заслуговують дуже великої поваги. І скажу так, що не завжди їхні умови також відповідають тим необхідним умовам, де б можна було тренуватися. Тому що, ну, нема свого приміщення у школи по настільному тенісу, ми орендуємо це приміщення, пристосоване приміщення. І боротьба греко-римська також, ну, дякуючи тому, що у нас є школа з боротьби греко-римської і боротьби вільної, їм також, ну, допомагаємо, вони тренуються здоровими людьми. І це якраз і допомагає нашим спортсменам перемагати в змаганнях на своєму рівні. Скажіть, будь ласка, а яка ж доля цього спортивного містечка, яке в парку Перемога будується? Чи видно вже завершення? Це болюча тема, дійсно. Спортивне містечко, яке було розпочато будівництво В 2013 році було продовжено, і в кінці 2013 року ті роботи, які були виконані, не повністю були оплачені підряднику. Сьогодні стадіон, який практично саме ігрове поле, легкоатлетичне ядро, воно повністю готове для експлуатації, ми сьогодні не можемо їм користуватися. Також там у нас знаходиться і приміщення школи для фехтування, яке також, ну, практично на 50% вже вона збудована. Сама споруда вже стоїть, є вже всі повністю документи, проектно-кошторисна документація. В минулому році перерахунок зробили вже в цінах 2014 року, але ніяк ми не можемо знайти можливості, щоб виділити кошти чи з державного, чи з обласного бюджету на добудову цієї спортивної споруди. Ну,
цьому є і об'єктивні причини, тому що земля, на якій це будується, це державна власність Міністерства освіти. Міністерство освіти вкладати кошти сюди не хоче, ну, можливо, у них нема можливості такої. У нас буквально на днях були передмовини з народним депутатом Тарасом Кременем, і нами було направлено листа на нього з проханням допомогти вирішити це питання фінансування. Він нам пообіцяв, що в нього буде розмова з прем'єр-міністром, і він також озвучить цю проблему. Ми пропонували цей об'єкт включити в програму економічного розвитку області, і навіть багато членів комісії підтримали. Але в зв'язку з тим, що там необхідно було 10% з місцевого бюджету, а саме з міста Миколаєва, на добудівництво фехтувального залу, і ця проблема не була вирішена, тому не ввійшло цей об'єкт в перелік добудови цих спортивних споруд. Є у нас така проблема, але ми сподіваємося все-таки, що вона буде вирішена. І футбольне поле і сам фехтувальний зал, який на сьогодні нам, ну, дуже необхідний, тому що, ну, нема де тренуватися нашим спортсменам. І це взагалі дасть можливість, дасть такий поштовх для того, щоб займалися наші діти. Тому що якщо ми зайдемо в зал для фехтування, ну, скажімо так, діти там один у другого на голові. Не відбувається такий процес, який необхідно для того, щоб могли повністю і викластися і спортсмени, і тренери. Керівництво школи робить все для того, щоб створити умови, але дуже багато дітей. І це якраз те, що, ну, це добре, що їх багато, але вони не мають можливості в повній мірі викластись саме на тренуваннях. Проблема у нас завжди з проведенням змагань. Нема де проводити змагання. Єдиний комплекс на Намиві, дитячо-юнацька спортивна школа, яка має зал, він перенавантажений настільки, що тренування розпочинається о 8 годині ранку і закінчується о 10 вечора. Дуже великий потік якраз і підготовки, і проведення змагань саме в цьому єдиному залі. І також цей зал необхідно проводити реконструкцію. Вже проводиться робота по виготовленню проектно-кошторисної документації. І якраз Дмитрій Фалько, депутат обласної ради минулого скликання, він дуже активно включився в цю роботу, виділив кошти позабюджетні своєї організації для того, щоб зробити цю проектно-кошторисну документацію. З обласного бюджету сьогодні виділені кошти на утеплення цього комплексу, тому що збудований комплекс 25 років тому назад, і вже стекловата, яка являється як утеплювач зверху, з'їхала вниз, і верхня частина взагалі повністю відкрита. Тому більше ніж 1,5 мільйона гривень цього року виділено на те, щоб утеплити повністю цей комплекс. Але скільки б ми коштів не вкладали, все рівно мало. Мало для того, щоб наші діти, наші спортсмени могли активно займатися, щоб збудувати сучасні споруди. У нас катастрофічно не вистачає плавальних басейнів, ігрових залів. Але ж наприкінці минулого року два басейни відкрилися. Або на початку цього року. Нагадайте, будь ласка. Ну, у нас з басейнами взагалі проблема, тому що практично всі басейни, які в Миколаєві знаходяться, це басейни або приватні, або Міністерство освіти, або державні, от Зоря, басейн Зоря, який проводив реконструкцію в минулому році, так він розпочав своє функціонування, але майже більше, ніж півроку він стояв без роботи, не займалися наші спортсмени. Проблема була з водолієм, як ми вже говорили. Басейн в районі Соляних, трудові резерви, як ми його знаємо, басейн, він працює тільки в зимовий період, коли включають централізоване утоплення. Тому, ну, з басейнами у нас взагалі проблема, катастрофа. І звісно, що необхідно в місті Миколаєві, в центрі міста Миколаєва будувати ці басейни. Але це, ну, дуже багато коштів необхідно для того, щоб збудувати сьогодні навіть басейн на 25 метрів, тому що не будеш будувати саме басейн, лише один басейн, а тут вже необхідно робити якісь зали, ну, цілий комплекс, скажімо так. На кшталт водолія. Так.
Так. Якщо б він, я так розумію, якщо б він був десь у центрі міста, він був би набагато популярніший, ніж зараз. Тож діставатися до нього тричі подумаєш. Ну, звичайно, що, по-перше, і далеко, не кожен хоче туди їхати, ну, але басейн, коли працював, він все рівно був задіяний, в ньому були люди. Я розумію, що сьогодні затратна частина басейну дуже велика і не завжди можливо, як комерційна структура, цей комплекс він міг працювати, але якщо цей комплекс буде фінансуватися з обласного бюджету або з міського бюджету, ну, будуть заплановані кошти як мінімум на оплату праці і на комунальні виплати. І це вже дасть полегшення для того, щоб могли ці басейни працювати, а діти тренуватися. А яка сьогодні форма власності? Приватна. Видаліться приватна форма власності. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що нагороджували спортсменів. Я так розумію, ну, влада якимось чином заохочує миколаївських спортсменів для того, щоб вони займалися спортом, прославляли Миколаївщину. Яким чином влада допомагає? Заохочує. Ну, дійсно, сьогодні дуже багато робиться для того, щоб спортсмени отримували винагороди за свої результати. В минулому році у нас в кінці року ми підводили підсумки, і спортсменам, які здобували нагороди на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, були виплачені грошові винагороди за медалі. Їх отримало 25 спортсменів, загальна вартість 300 тисяч гривень. 74 спортсмени і тренери отримують стипендію обласної адміністрації, обласної ради. Також отримують спортсмени стипендію і міської ради, міськвиконкому. Тому багато робиться для того, щоб спортсменів якось поощряти, щоб вони були зацікавлені і їхній труд хоча б частково був оплачений, і спортсменів зацікавити, і тих молодих спортсменів, які стоять поряд і бачать, що за нагороду чемпіонату світу Оля Харлан отримує великі кошти, я не буду називати які, але тим паче отримує людина. Їм також це цікаво, і вони бачать, що в них є майбутнє. Скажіть, будь ласка, у нас залишилось не так багато часу. Сьогодні в Україні, на жаль, існує негативна тенденція щодо закриття чи ліквідації дитячо-юнацьких спортивних шкіл. А як з цим справляється Миколаївська область? Ви знаєте, так дійсно, в минулому році була у нас проблема, але ця проблема була зв'язана не з школами, які фінансуються з міського або з обласного бюджету. Це була проблема з школами фізкультурно-спортивних товариств «Україна», «Динамо», «Спартак», «Колос». Річ в тому, що до 2015 року ці школи фінансувалися з фонду соціального страхування. В 2015 році ці школи передали на місцеві бюджети фінансування. І виникла проблема, що не були заплановані ці кошти, і в багатьох областях це питання не вирішено і по сьогоднішній день. В Миколаївській області таких шкіл було 13. Десь в березні місяці держава, скажімо так, схаменулося керівництво держави, що це питання не вирішується, і було виділено кошти з державного бюджету на підтримку, фінансову підтримку саме цих шкіл. Було 60% від потреби 2014 року виділено з державного бюджету на підтримку цих шкіл, а 40% необхідно було знайти в місцевих бюджетах. В області це питання було вирішено таким чином, що в двох районах, Очаківській і Новоодеській, школи зразу були прийняті на фінансову підтримку, виділені кошти. 5 шкіл було запропоновано фінансувати з обласного бюджету, 5 шкіл з міського бюджету. І одна школа, Нечаянська, це школа фізкультурно-спортивного товариства «Колос», надало фінансову підтримку сільська рада. І таким чином ми закінчили минулий рік. Цього року у нас вже заплановані кошти були і з місцевих бюджетів на виплату заробітної плати, на фінансову підтримку шкіл. Школа Нечаянська була приєднана до школи Ольшанської. Збережений повністю штат тренерів і контингент спортсменів. Було лише ліквідовано саму школу як структуру, директор, бухгалтер і заступник директора з учбової роботи. Діти і тренери залишилися, все функціонує, працюють. У нас є ще одна невеличка проблема.
з якою ми не можемо поки на даний час справитися. Ну, я думаю, найближчим часом вона буде вирішена. Це школа з веслування байдарки каное. Школа, яка в минулому році фінансувалася за рахунок міського бюджету. Але там є проблема, і на сьогодні в міському бюджеті ці кошти заплановані, але є проблема в тому, що в цій школі є відділення в місті Первомайську. Місто Первомайськ сьогодні виділяє кошти на тренерів, які працюють в Первомайську, і надає субвенцію місту Миколаєву саме для заробітної плати цієї школи. І лишилося лише упорядкувати законність отримання цих коштів і передачі цій школі. Ну, а взагалі всі школи збережені, всі школи функціонують, отримують зарплату, і в Миколаєві якраз такої проблеми, як виникла в інших областях, немає. У нас залишилось буквально кілька секунд. Скажіть, будь ласка, ваші спостереження, сьогодні спорт в області набирає популярності? Взагалі, я не маю на увазі якісь конкретні. Чи багато людей приєднується? Дуже коротко. Ви знаєте, да, дійсно, ми сьогодні бачимо, що бути здоровим – це стає модно. Ми бачимо, що сьогодні наповнені і спортивні зали, і басейни, люди йдуть, займаються, і бігові доріжки. І дуже приємно, коли зранку ти йдеш на роботу, а діти з батьками разом біжать, їдуть на велосипедах, грають в теніс. І це дуже приємно, що це в Україні сьогодні, в Миколаєві, дуже стає популярним. Я думаю, що цьому якраз і сприяє сьогодні у нас і Олімпійський комітет, який займається саме популяризацією здорового способу життя, і наш центр «Спорт для всіх», який проводить дуже багато заходів з дітьми на підприємствах. І це якраз дає той поштовх для того, щоб діти займалися, щоб дорослі займалися. Ну, завжди приємно, коли людина замість бокала пива і дивана вибирає активний рух, здоровий спосіб життя. Я бажаю лише, щоб наші спортсмени показували високі результати, батьки приводили своїх дітей в спортивні секції і всіляко підтримували їхні починання в заняття спортом. Що ж, будемо сподіватися, що тенденція буде збережена. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Успіхів вам у вашій роботі. Дякую. На все добре. Всього найкращого.